Вони переймаються нашими внутрішніми переживаннями та лікують наші душі. Нині в Україні відзначають День психолога. Як живуть ті, кому доведеться втішати інших у важких і навіть надзвичайних ситуаціях? Дивіться далі. Пожежі, аварії чи просто переломні ситуації. У будь-який надзвичайний момент вони завжди готові надати вам психологічну допомогу. Дмитро та Христина працюють незвичайними психологами в рятувальному гарнізоні. Ми орієнтуємося на стан, в першу чергу, на стан людей. І вже в залежності від того, в якому стані перебуває людина, ми вже надаємо відповідну допомогу. Тому що люди на надзвичайну ситуацію реагують по-різному. Це може бути агресія, може бути паніка, може бути страх. Це може бути плач істеричний, і вже в залежності від того ми, в принципі, діємо. Ми, вперше за все, люди, так? І без звичайного такого людського бажання допомогти і посприяти, скажімо так, полегшити цей біль, нічого би не вийшло. Чи не найбільше цілителю душ Дмитру запам'ятався випадок, коли на будові у Криниці одного чоловіка засипало піском. Ситуацію ускладнювало й те, що сама рятівна операція відбувалася вночі. Весь той час треба було приділяти увагу і людям, які безпосередньо виконують свої функційні обов'язки, спостерігати за емоційним станом родичів і близьких, завжди бути біля них, підтримувати. Люди бувають різні, обставини також завжди унікальні, тож підхід і правильні слова підбирати потрібно вкрай обережно. Після таких емоційно виснажених робочих днів ці люди самі неабияк потребують розрядки та підтримки. Потім ти приходиш додому, а вдома сім'я, а вдома діти. Так, і ти переключаєшся. Це, напевно, є таким резервом сил для особистого відновлення. Попри стресову складову своєї роботи та життя в очікуванні виклику, вони не шкодують про свій вибір і продовжують любити свою справу. Я люблю свою роботу за те, що я дійсно можу допомагати людям. Тобто я, напевно, з дитинства мріяла про те, що я хочу робити якусь таку роботу, яка би приносила користь людям. І розумію, що десь те, що я роблю, воно справді допомагає. Окрім роботи з людьми у складних моментах, ці люди інколи надають підтримку й іншим категоріям населення. Працівниками нашого відділу проводиться професійно-психологічний відбір кандидатів на службу, на навчання. Також здійснюється психологічне тестування кандидатів, що йдуть на вищі посади, що вони заслуховують цього. Згідно останніх вимог, там проводиться також психологічне тестування працівників, які відправляються в зону ООС, тоді АТО, значить, щодо їхнього емоційного стану. Здебільшого усі виклики, на яких доводиться працювати психологом, пов'язані з чужим горем і втратою. Тож єдине, що тішить цілителів душ рятівного гарнізону, це те, що подібні інциденти трапляються рідко. Валерія Паненко, Любомир Чайка, «Правда тут».